Партнер показу – елітний косметичний бренд «Вешалі». Партнер показу – Райфайзенбанк «Аваль». Тут вас розуміють. На 46 мільйонів українців припадає менше 1% експатів, тих, які отримали призначення на роботу поза межами рідної країни. Успішних експатів тут порівнюють з дорогими футболістами-легіонерами. Але вони не просто залучають іноземні інвестиції, створюють нові робочі місця, платять податки, бюджет країни, привносять нову культуру праці в українське суспільство. А що найголовніше, допомагають Україні стати відкритішою. Про все це в програмі «Експати». У багатьох країнах серед експатів чимало американців. Очевидно, вони вважають себе людьми світу та водночас патріотами своєї держави. Щоправда, патріотизм у них – це не тільки словесно-емоційна любов до власної батьківщини, а й національна свідомість, котра проявляється в діях щодо країни та її громадян. Одна цікава американка розповідала, що перед тим, як приїхати до Києва, вона працювала в Іраку. Сама туди напросилась. Мовляв, раптом що? Вона не має родини, бо на той момент була незаміжня. Адже на її місці міг би опинитись хтось сімейний. Спонсор показу – елітний косметичний бренд «Дешелі». Сполучені Штати Америки – одна із найвпливовіших держав. Мають найрозвиненішу у світі економіку – на 7-му місці за прибутком на одного мешканця. З майже 316 мільйонами осіб посідають третє місце за кількістю населення. Є однією з найбільш етнічно строкатих і мультикультурних країн. Сполучені Штати Америки – засновник ООН і мають постійне місце в Раді безпеки ООН. Також є засновником Північно-Атлантичного альянсу. У Штатах проживає трохи більше 2 мільйонів американців українського походження. Привітання працівниками американського посольства українців із Днем Незалежності запам'ятається надовго. І не тільки своєю оригінальністю, виконанням легендарної «Червоної рути». Це демонстрація іншої якості дипломатичних відносин, що аж надто контрастує з євросійськими підходами. Така прихильність – не лише протокол, а й дещо людське. Так радник із питань преси, культури і освіти американської амбасади Ері Джонсон володіє українською, знає українську історію та культуру, подорожує Україною, щоб більше дізнатися про неї. А що найнесподіваніше, працює волонтером в Українському культурному центрі в Талліні. Ерік Джонсон, 50 років. Народився в Бразилії в родині дипломата. Його батько на посаді дипломата так само працював у сферах преси, культури і освіти. Ерік закінчив Каліфорнійський університет. 2 роки працює в Україні. Доброго дня. Я Ерік. Вітаю вас в мою хату. Дякую. Думаю, що, можливо, починаємо у моїй їдальні. Дякую. Добре. Еріку, я знаю, що фактично 10 років тому почалось ваше знайомство з Україною в Талліні, так? Розкажіть, будь ласка, про це. Ну, я в Америці я був майстром по паперу. Я знаю, як робити папір. Тоді в Естонії є український культурний центр, і вони шукали майстра по паперу, і вони знайшли мене. Тоді я починав працювати з ними. Там працює один монах, Анатолій, він дуже гарний, цікавий чоловік. І потім ми почали зробити не тільки листи, а також книги. Наша перша книга, альбом. Подивитись, так? Так. Це поетична червона книга Естонії. Це був наш перший проєкт. А потім наш другий проєкт була поетична червона книга України. Наступний раз, коли я поїду в Естонію, це
Ну, це мої подарунки Анатолію, Українському культурному центру в Таллині, щоб у них була дуже гарна колекція українських народних майстрів і різних іграшків. Я знаю, що ви щось купуєте для Українського культурного центру у Таллині, а щось йде у вашу колекцію, так? Так. Ну, для мене дуже цікаво коник як символ. І тут це коник, це подарунок Анатолію, але я можу показати свої коники. Давайте коли вам цікаво. Дякую. Добре. Еріко, у вас така красива українська мова, бо не завжди дипломати, які служать в Україні, добре знають українську мову, оскільки вважають, що російською цілком достатньо. Ну, я вільно розмовляю російською, а потім, коли я приїхав сюди, я думав, що я в Україні, мені потрібно розмовляти українською мовою. Тоді я почав вчатися українську. І потім зараз я трошки розмовляю. Ви дуже добре розмовляєте. Дякую вам. У вас гарно виходить. Дякую. 69% опитаних українських громадян вважають себе патріотами України. 24% себе такими не вважають. Американця можна вгадати майже безпомилково. Перша і головна особливість громадянина США – осмислений патріотизм. Він справді вважає свою країну найкращою і найдемократичнішою, зберігаючи здатність до критичного мислення. Це мій як алтар. Я американець, але мої предки, вони шведи. Шведи були у Києві багато-багато років тому, як варяги. Вони приїхали сюди на своїх човнях. А це шведський човен. А для шведів у них були коники, а для них їх човни, вони були водяні коники. Я, до речі, знаю, що ви потомственний дипломат, так? Розкажіть, будь ласка, трохи більше про ваш рід. Так, ну мій батько, він також був дипломатом, але він працював не тільки в Америці, він розмовляв іспанською та португальською мовою. Тоді я також розмовляю іспанською, але потім я думав, що я буду вивчати російською мовою. І так я почав. Ходімо далі? Далі. Добре. 4 українські виші потрапили до списку 800 найкращих університетів світу. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Київський політехнічний інститут, Донецький національний університет і Харківський політехнічний інститут. Перше місце в цьому рейтингу посідає Масачусетський технологічний інститут. Друге – Гарвардський університет. З 6 по 10 місце також американські виші. Я знаю, що у вас є список місць, які просто варто відвідати у Києві і в Україні. Так, я шукаю справжню Україну. Тоді кожні вихідні я їжу. Не знаю, чи по музеям Києва, чи по містам, по палацам України. І для мене це дуже цікаво, тому що мені сподобається цей процес, як шукати. А які ваші найулюбленіші місця? Я дуже люблю Львів і Одесу, Крим. Полтаву також, тому що там є садиба, де жив Хохол. Я дуже люблю Хохоля. Зараз я хочу показати перший мій коник. Це я знайшов у Новгороді. Но Київ – це була мать всіх міст Русі, а Новгород раніше також був міст Русі, а це мій перший коник. І мені дуже сподобалось, я знайшов, можливо, 6 років тому, і мені сподобається, тому що це копія, то, що можливо побачити в музеї у Новгороді, але мені сподобається, що це коник, я це шведський човен, це коник як символ. А скільки статуеток нараховує ваша колекція? Іграшки, думаю, що є 50. Це яворівські коники, а тут є також естонські, а це фінські. О, яка у вас гарна пічка! До речі, схожий кахель я бачила у гусульських хатах.
Ну, можливо, не зовсім гуцульська, але у мене є гуцульська хата тут. Це маленька гуцульська хата. Коли я був на Гуцульщині, я побачив, що у кожній хаті на Гуцульщині є маленька хата. Тоді я вирішив, що мені потрібна також яка хата. Як я зрозуміла, у вас багато друзів, українців, і тут, і за кордоном. А що ви можете сказати про українців як людей? Ну, я думаю, що вони дуже гарні люди, вони дуже теплі, вони дуже цікаві. І мені цікавить, наприклад, мої українські друзі в Таліні, вони майстри, вони роблять різних речей з дерева. І коли я бував на Гуцульщині, от Гуцули там, вони дуже тепло прийняли мене. Зараз ми працюємо на книгу про гуцулів, і вони хотіли з мною працювати. Для них це було цікаво, для мене це було цікаво. І зараз у мене є друзі на Гуцульщині. А що в Україні загалом подобається і не подобається? То, що не подобається, можливо, дороги. Я був разом з одним таксистом, він сказав, що в Україні немає дороги, тут є тільки напрямки. Подобаються люди. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую і вам. Я хочу презентувати вам пам'ятний подарунок від спонсора показу Райфайзенбанку «Аваль». Запрошення долучитись до програми преміум обслуговування, а також перепустку до бізнес-зали аеропорту Бориспіль. Дякую вам. А також приємний подарунок від спонсора показу елітного косметичного бренду «Дешеві». Дякую. Thank you. Thank you. Партнер показу – елітний косметичний бренд «Дешалі». Партнер показу – Райфайзенбанк «Аваль». Тут вас розуміють. За останні роки чимало банків з іноземними інвестиціями пішли з українського ринку. Попри скрутну ситуацію, Райфайзенбанк «Аваль» не просто залишився. Він, маючи репутацію надійної фінансової установи, підсилив свої позиції тут. Про це краще знає заступник голови правління банку Роберт Косман. Роберт Косман, 49 років, закінчив університет Північного Техасу. У Райфайзенбанку «Аваль» працює з жовтня 2005 року. З вересня 2007 – заступник голови правління. Опікується питаннями розвитку роздрібного бізнесу, а також обслуговування малого та середнього бізнесу. До цього 2 роки працював у головному офісі групи Raiffeisen International у Відні на посаді керуючого з питань регулювання ризиків фінансування малого та середнього бізнесу, відповідаючи за всю мережу банків групи. Як трапилось так, що ви, американець, приїхали в Україну? Я мав великий досвід роботи у Радянському Союзі. Потім, коли я працював у Райфайзенбанку у Відні, ми саме були в процесі купівлі одного з українських банків. І от мій бос запитав: «Роберте, чи міг би ти поїхати в Україну допомогти налагодити роботу?» Так я й опинився в Києві. А з якими викликами ви тут зустрілись, коли впроваджували міжнародні стандарти обслуговування, власне, які закладені у філософії групи Райфайзенбанк Інтернаціональ? Гадаю, впровадження міжнародних стандартів обслуговування в Україні триватиме ще кілька років. Я приїхав зі штатів, де система обслуговування клієнтів – це топовий пріоритет для усіх сфер бізнесу. В американському середовищі побутує твердження – покупець завжди правий. В Україні, на жаль, ні, поки що. Коли у Сполучених Штатах Америки людина незадоволена замовленою в ресторані стравою, офіціант одразу ж її замінить або заклад поверне гроші. Кілька разів я спробував в Україні відмовитися від замовленої страви, що була неякісною або несмачною, але безрезультатно. Її вартість все одно була зазначена в моєму рахунку. Чи ви можете сказати за роки проживання тут, що зараз Україна почала орієнтуватися на ті стандарти, за якими живе весь цивілізований світ? Демократичні цінності однакові, але залежать від того, якою мірою вони впроваджені в життя. Демократія у США відрізняється від демократії інших країн, наприклад, Франції, Німеччини чи Греції. Американській демократії вже 200 років. Запровадження демократичного устрою в Європі відбулося ще раніше. А Україна – молода держава. І треба пам'ятати, що демократія – це щось таке, за що постійно треба боротися. Але особисто я гадаю, з огляду на ті розмови, які зараз Україна веде щодо підписання угоди про асоціацію з ЄС, це величезний крок для неї. З можливим підписанням угоди в Україні з'явиться бажання утверджувати демократичні цінності, якими пронизано європейське суспільство, у себе.
Усього за 8 місяців з початку цього року українці встановили 1170 дітей, а іноземці – 390. Відомо, що США лідирує за кількістю усиновлених українських дітей. Щороку американські громадяни всиновляють тільки біля 10 тисяч дітей зі всього світу. А які зміни очікує банківська сфера після підписання угоди про асоціацію України з ЄС? На мою думку, підписання цієї угоди буде виграшним як для банківського сектору, так і для всієї економіки. Врешті, для українців і України як держави. Наша робота як банку полягає у тому, щоб підтримувати український бізнес, впроваджувати нові послуги, надавати позики, допомагати створювати продукцію і сприяти експорту. А з підписанням згаданої угоди в Україні буде можливість розширити свій ринок до 500 мільйонів людей. Звідси для українських підприємців з'являться нові можливості. Щоправда, українська продукція муситиме стати кращою, якіснішою, відповідно до норм якості, санітарних норм, що діють в країнах Європейського Союзу. Коли український бізнес, який задумав експортувати свою продукцію у Францію чи Грецію, прийде і скаже: «Дорогий Райфайзенбанку Аваль, ви можете нас підтримати? Нам потрібне нове обладнання, інакше кажучи, кредити на його придбання тощо». У цьому саме й полягає наша роль – полегшити впровадження цієї угоди, підтримуючи підприємців і український бізнес загалом. А якщо підприємці стають успішними, вони створюють нові робочі місця. Отже, розвивається економіка. Тобто, від підписання угоди про асоціацію з ЄС виграє не тільки банківський сектор, а й український бізнес і українці в цілому. Побутує думка, що українці переймають американський стиль життя, більш динамічний, тому що європейці живуть більш розмірено. А ви можете з цим погодитись? В Америці ми говоримо, що живемо задля того, щоб працювати. В Європі ж дотримуються думки – працюють, щоб жити. Я 2 роки жив у Австрії. Там о 17-й годині, коли закінчувався робочий день, всі йшли з офісу, а в п'ятницю – о 16-й. Чому? Тому що в австрійців і європейців загалом в пріоритеті – насолоджуватися життям більше, ніж роботою. Чи це добре? Я, як американець, працюючи там, не міг з цим змиритися. А в Україні, мушу сказати, почуваюся як удома. Гадаю, кожен для себе має віднайти певний баланс. Скільки часу йому працювати, а скільки бути з родиною, друзями. І мені здається, українці віднайшли цей баланс. У США немає стільки свят, як у вас в Україні. Наприклад, власний день народження для американця не є аж такою подією, як для українців. Українець запрошує рідних, друзів, колег на гостину, де обов'язково є торт. Це означає, що ви життєлюби. Разом із тим, українці не ліниві і багато працюють. Я це можу із впевненістю сказати, пропрацювавши тут 7 років. Ви багато працюєте не безцільно. Хочете бути успішними, маючи матеріальні блага, і це нормально. Цінності українців виглядають наступним чином. За безпеку виступають 90%, соціальний комфорт – 70% і самореалізацію – 60%. А ось система цінностей американців. Зміни і порядок, час і вміння ним раціонально розпоряджатися, рівність, рівноправність, індивідуалізм і приватність, конкуренція, орієнтація на майбутнє. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що навіть коли досягнете всього у банківській сфері, ви все одно хочете залишитись тут жити. Чому? Жити в Україні – непоганий вибір. Тут хороші люди, постійно відбуваються зміни в суспільстві, то позитивні, то негативні. Проте це тримає тебе в тонусі. Щоранку, коли прокидаюся, я із задоволенням збираюся на роботу. Далеко не кожен може таке сказати. Насправді, жити в Україні не так складно, як дехто думає. І на нас чекають великі зміни. Я з нетерпінням очікую стати частиною цих змін. Бо з часом Україна не тільки на карті стане європейською. Дуже вам дякую за неймовірне інтерв'ю. Партнер показу Райфайзенбанк Аваль. Тут вас розуміють. Чимало аналітиків зазначили, що із вступом низки східноєвропейських країн до складу ЄС, Сполучені Штати Америки втратили інтерес до Східної Європи, у тому числі до України. Однак, зважаючи на те, як США підтримує підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, це не так.
Партнер показу – елітний косметичний бренд «Дешалінь».